За два тижні роботи патрулювання міста найбільше постанов новим поліцейським довелось винести за порушення правил дорожнього руху – 446. Головним своїм завданням на даний час називають розвантаження центру міста від неправильно припаркованих авто. Часто через невідповідність дорожніх знаків водії не погоджуються з діями поліцейських. Про конфлікти з поліцією – далі у сюжеті. Випадково наша знімальна група стала свідком конфлікту між новими поліцейськими та депутатами і керівництвом Борщівської районної ради. Вони кажуть, ось знак стоїть впереді. Ми його бачили, той знак впереді, як ми з цієї сторони заїхали. Тобто там не було знаку? Немає. Я спеціально ходив дивитися, туди знаку дійсно немає. То ви не погоджуєтесь підписувати? Ми ще не підгоджуємо підписувати. Ми знака дійсно нічого не порушили. Бо якщо там знак стоїть, то ми що до нього поїхали, чи вам треба ходити дивитися за 2 кілометри вперед, які знаки стоять чи що? Да, якщо ви тут були поставили знак, нема питань. Ми встановилися, ми повинні бути неправі. Я спеціально ходив дивитися, що там є заборонений чи ні. В даній ситуації поліціянти мають слушність, але довести їхню правоту буде складно, бо знак і справді попереду машини, а водій міг заїхати не з тієї сторони, де розміщений повторювальний знак. Що робити, коли водій не згідний з діями поліцейських, пояснює сам начальник патрульної поліції. Вони подають скарги в нас, ми розглядаємо ці скарги, по скарзі ми виносимо рішення. Також вони можуть апелювати ще в судовій інстанції. Протокол – це доказ правопорушення. Його у будь-якому випадку потрібно підписати, кажуть адвокати. Але вписати туди своє бачення ситуації і можливу незгоду з діями поліцейських. Своїм правом на апеляцію депутат з Борщівщини скористається. Працівники поліції мотивують тим, що знак спереді від машини метрів 300. По русі автомобіля знака ніякого не було. І обмежуючого знака я не бачу. І підстави для складання протоколу я не бачу. Ви завтра будете оскаржувати? Звичайно, я завтра буду оскаржувати протокол про накладення на мене адмінстягнення. Стягнення в розмірі 255 гривень. Патрульні не прокоментували ситуацію, оперативно оформили протокол та поїхали з місця порушення. Цікаво, що водій машини смарагдового кольору, яка припаркована поруч, жодної відповідальності не понесе. Хоча, за логікою поліцейських, він теж є порушником. За законом, поліцейські можуть притягнути до відповідальності водія, лише особисто його зустрівши. Зараз інспектори, згідно нашого чинного законодавства, можуть виписувати штрафи тільки водіям транспортних засобів. Якщо автомобіль припаркований, немає водія транспортного засобу, не можуть виписувати адмінматеріали на дану людину. Такі конфліктні ситуації ще місяць тому прогнозували активісти Автомайдану. Разом з тим навіть започаткували акцію із впорядкування дорожніх знаків. Пропонують проаналізувати розміщення знаків та розмітки, ліквідувати зайві та додатково розмістити необхідні. Проблем дуже багато. Просимо громаду долучатися до таких проблем, тому що це легко з'їхати, просто сфотографувати чи на відеореєстратор, чи на телефон. Сфотографувати, закинути нам в групу фотографію з описом проблеми і що ви вважаєте за потрібне, що там треба змінити. Тому що ми можемо рекомендувати нашій владі. От, якби є позитивні відгуки від влади на цю акцію, і я думаю, що вони будуть йти на зустріч. А поки, щоб не попасти на 255 гривень штрафу, паркуйтесь лише там, де переконливо дозволено правилами дорожнього руху. І йдучи до машини, стежте, чи немає поблизу поліцейського, що чекає на вас для оформлення протоколу.